Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 2 часа в этой студии с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня. И в этом блоке говорим с народным депутатом Украины фракция «Слуга народа» Евгенией Кравчук. Евгения, витаю вас. Вечер, хайрлах шамлар. Хайрлах шамлар. Давайте нашу беседу начнем со следующего информационного сообщения. Глава украинской делегации в ПАСЕ Елизавета Ясько сегодня выступила в Верховной Раде Украины, где рассказала об итогах зимней сессии в парламентской ассамблее. Давайте ее послушаем. Українська делегація в ПАРЄ, яка складається з представників всіх фракцій, пройшла бойове хрещення і ввійшла в 4 політичні групи, взяла участь у всіх пленарних засіданнях та розпочала роботу в комітетах. Українська делегація єдиним фронтом стояла за кожну правку, адже кожна правка і резолюція для нас є дуже важливою для України. Як результат нашої роботи, по-перше, ПАРЄ в моніторинговому звіті офіційно визнала Росію стороною Мінських домовленостей та поставила вимогу припинити військову агресію проти України. Також в доповіді було зазначено про питання дотримання політики невизнання анексії Криму. По-друге, ми маємо певні результати в роботі коаліції Baltic Plus. Ми злагоджено і консолідовано голосували разом та вирішували ряд питань. Також ми разом підписали декларацію про вимогу Російської Федерації виконувати рішення рекомендацій, ухвалені ПАРЄ. До декларації також приєднались представники країн зі Словакії, від Словаччини, Великої Британії, Польщі, Ісландії. Евгения, как вы объективно оцениваете работу украинской делегации в зимней сессии ПАСЕ? Где мы, по-вашему, не доработали, а где, возможно, мы проявили себя в этот раз? Ну, я би все-таки, перш ніж давати оцінку січневій сесії, хотіла б повернутися до червня 2019 року. Бо, треба бути реалістами, питання по поверненню російської делегації і певного такого курсу на, скажімо так, діалог з Росією було прийнято саме тоді. Тоді ще діяла старий склад делегації, вони на знак своєї незгоди залишили роботу сесії. Як ви знаєте, в жовтні нова делегація вирішила не їхати. Тоді, до речі, в жовтні якраз були такі святкові заходи по ювілею роботи Ради Європи. І, власне, ми вирішили, що немає чого святкувати, якщо Росія без будь-яких санкцій може працювати. Такий дійсно склад зараз нинішні настрої в парламентській асамблеї Ради Європи. Я нагадаю, що це організація, яка об'єднує 47 країн. Звісно, не всі вони члени Євросоюзу, зрозуміло. І, власне, ця організація стоїть має захищати права людини, демократію. От, власне, попереду у нас 5 років дуже такої серйозної, кропіткої роботи. Тут не може бути якихось швидких виграшів, але однозначно ми розуміємо, що ми маємо стояти на тих визначеннях, які вже приймались в резолюціях. Дійсно, що Російська Федерація – це країна-окупант, яка окупувала частину території України, яка не виконує резолюції попередні. І тут, насправді, європейцям, навіть ті, які налаштовані на цей діалог, буде дуже складно ігнорувати конкретні повідомлення про порушення прав людей, до речі, і особливо в окупованому Криму. Я, як член делегації, вибрала собі комітет по рівності та недискримінації. Саме в моєму комітеті буде розглядатись репорт, доповідь, яка потім стане резолюцією про кримських татар, про стан особливо з правами людей на території Криму, про політв'язнів. Тому це дуже така конкретна робота. А з ким ви будете комуніцирувати для цієї роботи?
З членами нашого комітету, в цей комітет входить більше 90 людей. Насправді робота Я имею в виду с парламентської... представителями коренного народа Крыма, возможно, с представительским органом крымских татар, который занимается вопросами нарушения прав в оккупированном Крыму. Так, звичайно, ми вже з колегою Умеровим з «Голосу» намітили собі такий попередній план. Ми ще будемо додатково зустрічатись і обговорювати, щоб от людина, це нова людина, насправді передоручила цю доповідь, ісландка, щоб вона мала можливість поспілкуватися саме з незалежними правозахисниками, щоб це було дуже аргументовано. Відповідно, у нас є десь близько півроку на допрацювання цієї доповіді. І також звучала така, до речі, хитрість одразу від представників російської делегації. Вони одразу цього доповідача запросили відвідати Крим, на що я зробила ремарку, що це можливо тільки з боку України перейти кордон і тільки після того, як українська влада дасть на це дозвіл, тобто це має бути з українськими офіційними особами погоджено. До речі, планує, дуже хоче поїхати в Крим і Дуня Міятович. Це зараз комісар з прав людини Ради Європи. Власне, там були такі певні спекуляції, які запускали російські ЗМІ, про те, що вона може прилетіти там в Сімферополь. Насправді, вона в своїх кількох з нами зустрічах і виступах підтвердила, що вона розуміє абсолютно, вона, це international law, міжнародне право, що це окупована територія, і це можна робити лише з боку України. Тому, повертаючись, ви просили підвести підсумки. Ви знаєте, ми насправді зараз на початку такої дуже довгої і складного шляху, складної роботи. Звичайно, є певна, треба бути відвертими, є певна втома від цього питання, від протистояння Росії і України. У європарламентарів, ви маєте в виду? Звичайно, від європарламентарів. Бо, треба ж також розуміти, це там більше 300 парламентарів з різних країн, вони приїжджають на один тиждень, розмовляють про різні там глобальні виклики для Європи, там питання міграції, різні питання. Вот, тем не менее, да, вот сейчас полномочия Российской Федерации в парламентской ассамблее вернули. Более того, также парламентская ассамблея проголосовала за санкционную процедуру, которая теперь делает практически невозможным наложение санкций на страну, которая нарушает уставы парламентской ассамблеи. Вот какая наша стратегия теперь дальше? Мы ведь впервые с 2015 года будем теперь, российская делегация, украинская, сидеть в одном зале. И понятно, что они будут продолжать врать про то, что нет агрессии, нет оккупации и так далее. Вот что мы будем делать дальше? Какая наша стратегія? Ваша стратегія? По-перше, я хочу вам сказати, що європейці одразу відмітили разючу відмінність між делегацією з Росії і з України. Делегація з Росії веде себе дуже зухвало, і це рано чи пізно навіть найбільш миролюбивим європейцям теж може набриднути. І цей Толстой, якого вибрали зрештою, там йому прийшлось 3 дні чекати голосування, він уже зробив ряд заяв, які дуже дратують насправді європейців. Ну, і мені кажется, що якщо надіятися на те, що європейцям надає з позиції Росії, то... Можна я закінчу, бо це важливо, ви питаєте про конкретну стратегію, конкретні кроки. Якщо, це така доволі організація, яка, там слідкує за якимись процедурами. Так от, ми будемо фіксувати усі порушення, додавати правки, додавати аргументи в всі резолюції, які будуть стосуватись цього питання по порушенням прав людей. Все має фіксуватись моніторинговим комітетом. Буде, до речі, окрема доповідь, яка буде стосуватися суто Росії. І там якраз ми можемо додавати додаткові аргументи, звертати увагу, робити це публічно. І повірте, дуже неприємно росіянам було чути в очі
про ту ж саму поправку, про те, що вони сторона мінських домовленостей, вони це публічно в залі казали, що це ж внутрішній конфлікт, але проголосувала парламентська асамблея, про те, що Крим наш, як буцімто, але одразу після їхньої заяви була додана поправка ще раз про те, що Крим – це анексована територія. Це просто, дійсно, вони часто говорять на біле-чорне, на чорне-біле, але от наше завдання, в тому числі разом з нашими партнерами, всі ці фейки одразу розвінчувати. Угу. Сторонники признания аннексии Крыма России быстрее всего появятся на площадке парламентской ассамблеи Совета Европы. Такое мнение высказал на пресс-конференции в понедельник председатель комитета Госдумы Российской Федерации Толстой по международным делам Слуцкий. Давайте его сейчас послушаем и продолжим. Ми готові до конструктивного розгляду всіх проблем і до дискусій, в тому числі з кримського питання. Але смію припустити, що через 10-15 років, а може і раніше, кількість тих, хто погодиться з нашою позицією, вивчивши історію півострова і поспілкувавшись з делегацією Російської Федерації в ПАРЄ, істотно виросте. Упевнений, що саме в асамблеї, як найбільш широко охоплюючому європейському парламентському майданчику, швидше за все будуть проявлятися ті, хто підтримає Росію у кримському питанні. Це буде фактором потужного, позитивного зворотнього зв'язку для визнання Криму російським у відповідних європейських столицях. Треба бути реалістами. Це станеться не сьогодні і не завтра, але станеться обов'язково. Ну, по сути, Слуцкий сказал, что аннексия Крыма начнется с ПАСЕ. Как бы вы это прокомментировали? Учитывая, вот вы говорили про декларации, да, сейчас про резолюции, про факты нарушений, но ведь Россия на протяжении 6 лет были различные резолюции, она с нигилизмом ко всему относится. Как быть? Ну, вона з нігілізмом відноситься не лише в ПАРЄ, але й на інших міжнародних майданчиках. І тут, бачите, навіть для внутрішньої аудиторії, бо це був виступ в Госдумі, не наважився Толстой чи Слуцький сказати, що це відбудеться швидко. Я жодного парламентаря не зустріла на цій січневій сесії, хто би міг публічно чи навіть в кулуарах сказати, що ПАРЄ може якимось чином визнати те, що Крим законно перебуває в складі Російської Федерації. Жоден, навіть найбільш такі налаштовані їхні там прибічники, які практично вже там навіть не скривають цього, да, що вони там за діалог з Росією і так далі. Жоден з цих депутатів вслух про це не сказали. І, власне, те, що було додано в ці всі резолюції, згадка про Крим, свідчить, що на зараз нам вдається втримати цей баланс и таку чітку термінологію. Вот, знаете, завершая тему ПАСЕ, я хотела спросить следующее. Елизавета Ясько сказала, что в этот раз украинская делегация в ПАСЕ голосовала консолидированно, да, вот во всех вопросах, но вот Левочкина Юлия голосовала за возвращение полномочий Российской Федерации. Как это понимать? Ну, напевне, це питання треба Льовочкіні адресувати, чому вона голосувала. Ну, подождите, в парламентській асамблеї, ведь ви команда там. Значить, яким чином формується делегація в ПАРЄ? За правилами ПАРЄ склад делегації має відображати склад сил, політсил в національному парламенті. Дійсно, є квота у ОПЗЖ, вони вибрали своїми делегатами Льовочкіну і Волошина. І немає такого поняття, як якісь там штрафні санкції за неголосування, так як голосує більшість делегацій. Якщо це не Льовочкіна, буде якийсь інший представник, я більш ніж впевнена, що це їхня така партійна позиція. Тому все, що ми можемо, це утримувати і координувати з іншими фракціями, які поділяють нашу позицію, щоб у нас була більшість. Ну, понятно. Давайте к следующей новости. Лидер фракции «Слуга народа» Давид Арахамия рассказал, что в четверг нардепы будут рассматривать законопроект о рынке земли во втором чтении. Говорит, закончить могут утром в пятницу. Давайте его послушаем. Не
скороченому, в нормальному процесі, в якому, ви ж розумієте, що ми за цей тиждень, до речі, зробили дуже велику роботу, комітет зробив. Тобто ми ж, нас звинувачували, опозиція, в тому, що ми не дотримувались меморандуму. І ми вирішили, що ми будемо дотримуватись меморандуму і повністю йти по той процедурі. Ми пройшли цю процедуру і зараз готові це розглядати в залі. Скільки це займе часу, ніхто не знає, але ми в четвер почнемо. Проголосуємо до перемоги, як то кажуть. В мене є прогнози, що десь там в 3-4 годині ранку ми четвер закінчимо. Ну а вот лидер фракции «Батьківщина» Юлия Тимошенко с трибуны Верховной Рады Украины призвала не поддерживать открытие рынка земли и прислушаться к голосу аграріїв. Давайте ее послушаем. Я можу сказати, що завтра в Верховній Раді без перебільшення буде історичний день. Тому що реально завтра, навіть по скороченій процедурі, як нам говорять, по такій синтетичній процедурі, без розгляду всіх правок без виключення в Верховній Раді, можуть натиснути кнопки і залишити Україну на сотні років без землі. Якщо Крим і Донбас – це 7% окупованої території, то якщо завтра буде прийнятий закон, окупованими будуть 72% території України. Как будете голосовать? Я, звісно, за відкриття ринку землі. А наберуться голоса, как думаете? В нас завтра буде засідання фракції вранці для ось таких остаточних консультацій. На фракції також має бути президент України Володимир Зеленський. І ми остаточно все проговоримо, але насправді ми вже дискутуємо 5 місяців. Да. Пройшли просто десятки земельних форумів, окремі зустрічі. Аграрний комітет нон-стоп засідав близько 2 тижнів і вночі, і вдень, і на вихідні, і на зимові свята. Це, насправді, вже якісь останні такі конвульсії, чесно кажучи, у політичних опонентів. Вони розуміють, що фактично вже немає якоїсь різкої незгоди, вже з усіма і фермерами переговорено. Ми зробили дуже багато таких запобіжників, зменшуємо концентрацію до 10 тисяч з значно вищої цифри. Іноземці не зможуть в жодному вигляді ні як приватні особи фізичні, ні як бенефіціари компаній юридичних не можуть купувати землю до того, як на референдумі буде прийнято таке рішення народом України. Тобто є дуже багато запобіжників і є, до речі, дуже багато вже кредитних програм. Уже закладені гроші в бюджет, 4 мільярди гривень на підтримку кредитів для того, щоб малі і середні виробники змогли отримати кредити там 3-5% у гривні. Тобто, всі можливі там уже такі дуже сенситивні моменти були зняті. Тому це вже більше політичні маніпуляції. І зверніть увагу, що навіть останні такі масові, якщо можна назвати це пікети, там були молодики в спортивних костюмах, які ніяк не схожі на аграріїв. Угу. А скажите, если не ошибаюсь, комитет должен был рассмотреть более 4000 поправок. Что сейчас с поправками? Их полностью все рассмотрели или когда будут рассматривать? Комітет уже рішення прийняв. Комітет рекомендував прийняти 10 поправок. Основні з них я вже вам назвала. І решту поправок, по суті, це, ви знаєте, є таке поняття поправочний спам. Так от, всі ці там 4000 поправок, це фактично повторення одних тих самих речень кілька разів, і це наші опоненти називають поправками. Насправді вони там могли навіть одну просто кому поміняти, і це буде теж вважати з їхнього боку як поправка. Тому спочатку підкомітет відповідний засідав, потім комітет, і вони на своєму засіданні вирішили такі-то поправки прийняти, а решту відхилити. Але у залі, правильно як сказав голова нашої фракції, ми будемо йти за повною процедурою, тому дійсно ми не можемо сказати, коли буде прийняте
власне голосування, рішення, бо треба зрозуміти, на яких поправках і скільки, і які партії будуть наполягати для того, щоб в залі про них говорити. Ми ставили ці поправки на підтвердження. Завтра будем следить за событиями в Верховной Раде Украины, а тем временем в Верховной Раде также ждут с отчетом о проделанной работе премьер-министра Алексея Гончарука. Говорит, в отставку отправлять Кабмин не будут. Давайте послушаем. Цей звіт повинен був відбутись до 14 лютого. Однак наступний тиждень у нас не є пленарним. Такий звіт має заслуховуватись на пленарному засіданні. Тому, я думаю, ми визначимось, запросимо уряд, запросимо прем'єр-міністра, і через тиждень, не на цьому, а через тиждень, ми зможемо заслухати проміжний звіт роботи Кабінету міністрів України. Станом на сьогодні, оскільки була підтримана програма дій уряду, то є так званий імунітет для уряду, для їх роботи, і відправляти у відставку таких можливостей у Верховної Ради немає. В эфире телеканала АТР народный депутат от фракции «Европейская солидарность» Алексей Гончаренко заявил, Гончарук не способен возглавлять правительство. Давайте его послушаем. Він не здатний очолювати уряд. Він просто не здатний. Він, мені здається, ось я дивлюсь на нього, моє відчуття, що це хороша людина, просто хороший парень. І він це дуже добре характеризує. Ви відповідально стверджуєте, що він не був в кадровій обоймі Петра Порошенка на його нову каденцію. Абсолютно відповідально це кажу. І от він демонструє яскраво цю приказку «хороший парень і професія». От дуже яскраво. От інакше про нього не скажеш. Не дай Боже, була б якась екстрена, реально критична ситуація, державі було б дуже важко. Бо хто би її займався, я не розумію. Бо я не бачу просто навіть менеджера, якого можна було б направити кудись, хто вдягнув би кірзові сапоги і наводив в якомусь там місці порядок. Евгения, вот предвыборная кампания президента и правящая партия была построена на лозунге «Конец эпохи бедности». Это то, да, в чем критиковали предыдущую власть. Можно долго говорить об ошибках, о недостатках предыдущей власти, но сегодня нынешняя власть – это вы. Что вы сделали за последние полгода, чтобы люди, чтобы мы, украинцы, стали жить лучше? Звичайно, і мені, і вам, і глядачам, які нас зараз дивляться, дуже хочеться швидких результатів для того, щоб відчути дійсно на собі, на своїй кишені, на відчуттях, на родині, що швидко щось змінюється. Ми, як Верховна Рада, прийняли уже десь на відсотків 30 більше законопроєктів, ніж зазвичай приймали попереднє, наприклад, скликання. Багато з них, навіть така левова частина, це антикорупційні і економічні. Один, до речі, із таких важливих економічних законів – це є відкриття ринку землі, бо це є зростання ВВП, це є пожвавлення економіки. Це один із тих кроків. Звичайно, що може ми б хотіли його швидше прийняти, але ми розуміємо, наскільки це питання чутливе для українців, тому ми дійсно півроку проводили ці обговорення. Антикорупційні, до речі, зміни навіть в ПАРЄ звернули увагу, і це було написано в моніторинговому звіті, що нарешті запрацював антикорупційний суд. Ми дуже сподіваємося, що якнайшвидше буде завантаження. Ми теж прийняли усі закони, які для цього потрібні, щоб НАБУ було перезавантажено, бо ми хочемо не лише, щоб епоха бідності закінчилась, але щоб почалася епоха справедливості і були там дійсно розслідувані корупційні злочини. Дійсно, питання зростання економіки, впровадження якихось рішень – це прерогатива виконавчої влади Кабміну. Так, нам, як депутатам, також хотілося б, щоб це відбувалося швидше. І ми, до речі, як фракція, якщо говорити про ті ж самі премії і зарплати, ми розкритикували Кабінет міністрів за такі високі, непомірно високі. Вони, до речі, от якраз, мені здається, сьогодні чи вчора вже надали такі свої градації, визначили, відкрито будуть публікувати, щоб це не було занадто і не було цих просто мільйонних премій. Тобто вони виправляються також. Но тем не менее ваш коллега Брагар предлагает продавать элитных собачек для того, чтобы расплатиться за коммунальные услуги. А вот
как вы считаете, вот такое поведение ваших коллег, да, не подрывает доверие среди общества к вам, к вашей фракции? Можу, те, що сказав мій колега Брагар, я, до речі, одразу відреагувала від імені фракції, вибачилась за такі слова абсолютно некоректні, і я не розумію, як просто йому в голову таке прийшло. І дійсно, це дуже прикрий випадок, і він там дуже широко відомий. Тим не менше, це не був корупційний скандал на мільярди чи мільйони. Це абсолютно некоректне, дурне висловлювання, і точно такого не можна було говорити чи думати. Він зробив висновки серйозні, ми дуже сподіваємося. А ви этот вопрос обсуждали среди фракции? В нас не було засідання фракції. Идет ли речь о каких-то санкциях проти вашого колеги? В нас, власне, завтра буде перше засідання фракції на цій сесії. Ми це обговорювали в межах, разом з керівництвом фракції. Поки що санкція така, що він не буде входити, бо він є заступником голови Комітету свободи слова і входив за посадою в малу фракцію, так звану, куди входять представники комітетів і заступники голови фракції. Він більше туди не входить, буде входити секретар цього комітету Сергій Швець. Ми сьогодні, власне, мали з ним розмову, і він, до речі, збирається відкликати заяву в поліцію, яку він написав. Давайте, раз уж мы заговорили о доверии, давайте посмотрим на новые рейтинги, результаты социального исследования по поводу доверия и продолжим. Згідно дослідженню Центру соціального моніторингу та Українського інституту соцдосліджень імені Олександра Яременка, Володимиру Зеленському скоріше або повністю довіряють 49,4% респондентів. Голові Верховної Ради Дмитру Разумкову – 36,2%. Верховній Раді – 23,4%. Кабінету міністрів також 23,4% опитаних. Прем'єр-міністру Олексію Гончаруку довіряють 23,5%. При цьому не довіряють Зеленському 39,3% опитаних, Разумкову 52,6%, Верховній Раді 68,5%, Гончаруку 65,5%, Кабінету міністрів трохи більше 68% опитаних. Вот мы сейчас с вами говорили про достижения работы Верховной Рады Украины, парламента, да, за последние полгода. Вы говорили о том, что заработал антикоррупционный суд, приняли ряд законопроектов, и вот сейчас завтра планируется рассмотрение уже во втором чтении открытия рынка земли, но, тем не менее, 68,5% респондентов не доверяют парламенту. Почему такая цифра? Может, что-то все-таки делаете не так? А ви знаєте, скільки довіряли парламенту попереднього скликання? От як ви вважаєте? Можливо, ви знаєте цю цифру? Ми зараз говоримо о нинішньому созиві. Я розумію, але коли є дуже маленька довіра взагалі до цього інституту, до Ради попереднього скликання довіряло 4% українців. Гірше, по-моєму, це тільки прокуратура. Відповідно, коли такий негатив, і він формувався не просто роками, а десятками років до Верховної Ради, до народних депутатів, то дійсно складно, щоб ця довіра, так от дуже, вона і так зросла в рази з 4 до 25%. І ви знаєте, знову ж таки, є дії, за які нам деколи так ми маємо там вибачатись, але ми все одно, люди розуміють, і я сподіваюся, що люди розуміють, що ми є іншими від попереднього скликання, бо ми не крадемо і ми не брешемо. Так, можливо, не одразу цю довіру можна повернути, бо ми її саме повертаємо до інституту Верховної Ради як такої, бо вона взагалі була знівельована до цього. Власне, чому хотіли люди такого перезавантаження, чому зараз 80% депутатів – це абсолютно нові парламентарі, які до цього часу не були. Зараз, що стосується, наприклад, рейтингів, там кажуть, ой, падають рейтинги.
Треба зрозуміти, що, наприклад, рейтинг партії «Слуга народу», він зараз на рівні виборів, тобто на рівні 43% – це липневі результати. І це втричі більше, ніж наступна партія. Тому не треба там отак от аж уже маніпулювати, бо в нас насправді ще отакий соціологічна така категорія, як оптимізм. Зараз найвищий оптимізм за усі роки, і ми дуже сподіваємося, ми дійсно над цим працюємо і хочемо, щоб цей оптимізм, щоб люди не розчарувалися. Це для нас, напевно, найстрашніше. Евгений, еще одна новость, которую мы хотим успеть обсудить. Новые санкции против проекта газопровода «Северный поток-2» со стороны США могут быть введены уже в феврале-марте 2020 года. Об этом сообщает немецкое деловое издание со ссылкой на источники среди дипломатов в Вашингтоне. Давайте послушаем. Якщо Росія спробує добудувати кілометри трубопроводу, яких бракує, Палата представників і Сенат готові ухвалити ще один закон про санкції, згідно з дипломатичними колами у Вашингтоні. Це може статись дуже швидко. Кажуть, можливо, у лютому чи березні. Михаил Крутихин, эксперт по нефтегазовому рынку Москва-Россия, с нами сейчас на прямой связи. Михаил, здравствуйте. Да, добрый вечер. Да, добрый вечер. Ну, смотрите, в общем, если Россия попытается достроить недостающие километры трубопровода «Северный поток», в этот раз санкции коснутся инвесторов европейских и участвующих в проектах, компаниях и так далее. Как вы думаете, насколько будут эффективны эти санкции? Ну, прежде всего, на мой взгляд, никакой новости про новые санкции не существует. Со ссылкой на какие-то анонимные источники в Вашингтоне одна единственная газета в мире сообщает о новых санкциях. Для того, чтобы подготовить законопроект о новых санкциях, это нужно его, во-первых, сделать, этот документ, во-вторых, пропустить через многочисленные комиссии и проверки, и затем через обе палаты парламента и на подпись президенту Соединенных Штатов. Вот все предыдущие попытки отдельными законопроектами наказать проект «Северный поток-2», они все проваливались. И шансы на прохождение отдельного такого закона оценивались всего в 2% в Вашингтоне. Удалось пропихнуть последние санкции только потому, что их приплюсовали как отдельную небольшую главу к законопроекту о военном бюджете. И все. А как вы считаете, какие санкции могут превратить «Северный поток-2» в инвестиционную такую в развалину на дне Балтийского моря? Так уже достаточно тех санкций, которые приняты сейчас. Никто не собирается достраивать эту трубу. Нет в мире компаний, которые предоставят такие суда России. И в России «Газпром» не может свои собственные какие-то возможности использовать, потому что по закону американскому владелец такого судна, в данном случае «Газпром», немедленно будет подвергнут американским санкциям. Поэтому санкции уже закрыли этот проект, и возвращаться к нему – это пустая трата времени. Спасибо большое. Михаил Крутихин, эксперт по нефтегазовому рынку, был с нами на прямой связи. Евгения, вот буквально минута остается до нашего эфира. Вот вопрос, который нас интересует крымских татар в том числе. Вы знаете, что Меджлис крымско-татарского народа организовывает марш на Крым, который должен состояться 3 мая 2020 года. Поддерживаете ли вы инициативу Меджлиса? Я однозначно підтримую ініціативу привернення уваги до питання анексованого Криму, бо зручніше про це просто забути європейцям і так далі. Єдине, що треба дуже ретельно планувати і дуже оцінювати ризики. Бо дуже би не хотілося, щоб зросла кількість полонених на території окупованого Криму. Тобто, так, як привернення, як акція, так, але ми зовсім не можемо спрогнозувати,
контролювати, як себе будуть поводити російські силовики, наскільки жорстко вони можуть поводитися з учасниками цієї акції, коли, якщо вони перетнуть кордон. Тому тут треба бути дуже обачливим. Спасибо вам большое. Чохсал, у нас дуже дякую. Евгения Кравчук, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа», была гостем нашей студии. Я вынуждена завершать этот блок. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает новости «Заман». Смотрите, не переключайтесь. Коршкенч.